Всього 400 гривень і вона ваша. Довідка про відсутність ковіду. Не треба йти до лікаря, стояти в черзі, витрачати зайві гроші. За вас все зроблять шахраї. В інтернеті повно оголошень, треба лише вказати ім'я, номер телефону і поштове відділення. Довідку зроблять під будь-яку дату і з будь-яким результатом. Єдине, метод дослідження не ПЛР, а ІФА. Хто штампує підробки, чи реально такою довідкою скористатися та чи можна викрити шахраїв? Костянтин Мельников розбирався. У часи коронавірусу люди дедалі частіше змушені проходити тестування на коронавірус. Воно не дешеве – понад 1500 гривень у приватних лабораторіях. Або годинами стояти у черзі до ДНК-лабораторії, де тестування коштує більше 700. Ми стоїмо в черзі 2,5 години, а в державних, які безплатні, по 7-10 днів чекати результат. Це що? Відтак пропозиція породжує попит. Для тих, хто не хоче платити 1800 гривень за тест в приватній лабораторії чи стояти кілька годин в черзі, шахраї в інтернеті пропонують за 400 гривень придбати довідку про відсутність коронавірусу без відвідування поліклініки. Варто лише на сайті вказати прізвище, ім'я, по батькові, номер телефону та поштового відділення. За лічені хвилини оператор зв'яжеться з вами, щоб уточнити деталі. Виконати готові будь-яку забаганку. Заднім числом таке можливо у вас? Так, звичайно. Минулим і майбутнім. Наступного дня довідка уже на поштовому відділенні. Розпаковуємо. Одразу проблема. Метод дослідження не ПЛР, а ІФА. Це навіть не відсутність коронавірусу. Для того, щоб стверджувати, що відсутність коронавірусу, треба мати довідку відсутність РНК вірусу SARS-CoV. А це антитіла. Це відсутність антитіл. Навіть в цьому це вже неправда. Лікар каже, надурити такою довідкою когось навряд чи можна. Вона навіть ззовні виглядає підозріло. На документі іменні печатки лікарів та медзакладу. Це столичний консультативно-діагностичний центр Подільського району. Їдемо туди. У медзакладі про таку довідку вперше чують. Тут їх не видають. У нас тільки сотрудникам робляться ІФА-тести. ПЛР ми не робимо взагалі. І не беремо, це функція лікарів загальної практики. Щоб задокументувати факт підробки документів, адже печатка медзакладу навіть неозброєним оком відрізняється від шахрайської, викликаємо правоохоронців. Разом із медиками пишемо заяву, до неї прикріпляємо куплену довідку. В Україні за підробку документів можна загриміти, заграти до 5 років. Додати сюди шахрайство, то й взагалі до 12. Передбачена відповідальність і для тих, хто купує фальшиві довідки. Покарання лише за використання до 2 років обмеження волі. Багато хто думає, що до 2 років обмеження волі – це умовний термін. Ні, це реальне позбавлення волі. Відпускають з цієї так званої в'язниці лише у вихідні дні та на свята. Адреса, за якою зареєстровано підприємство, що продає фальшиві довідки, теж виявилась фіктивною. Тож тепер залишається сподіватися, що шахраїв знайдуть та покарають правоохоронці. Костянтин Мельников, Євген Зозуля. Факти ICTV.